твітерянин Гвідо Фокес. Расисти за 3 роки розробляють і застосовують міжконтинентальну балістичну ракету з розділяємою боєголовкою. Азе у відповідь за 3 роки випустив стільки роликів про потужну незламність, що нам після цього жодних ракет виробляти вже не треба. Ми цих расистів зеленськими заявами можемо закидати. Потужно. Ефективні рішення можливі лише за умови чесної розмови, відкритої розмови. Проблеми треба вирішувати, а не замовчувати їх. Причини з'ясовувати і їх прибирати. Швидше. Це потрібно було зробити вчора. Страдком ЗСУ заявляє, Україна перша країна світу, проти якої застосували міжконтинентальну балістичну ракету. Твітерянка Оксана. Ми можемо більше сказати. Україна перша країна світу, яка в війну обирала 4-разового ухилянта верховним головнокомандувачем. Україна перша країна в світі, яка в війну обирала хоч паржом. І так само перша країна, де в війну заморожували ракетні програми, відводили війська і розміновували кордони. А на попередження про вторгнення ми перші в світі, які не готувалися, а брехали людям про майські шашлики, що привело до загибелі сотень тисяч українців. Є чим пишатися. Зоя Казанжи. Я знаю, що за тиждень до вторгнення кілька конкретних високопоставлених силовиків в Одесі вивезли свої сім'ї на захід України. Я знаю, що коли моя подруга, проспавши початок війни, примчалась в Кабмін, щоб забрати свій особистий комп'ютер, то там вона дізналась, що її начальник, міністр, напередодні разом з іншими міністрами виїхав до Франківщини. Я знаю, що співробітник київського СБУ вивіз сім'ю на Закарпаття ще у січні, а 24 лютого вони блискавично виїхали в Європу через Будапешт. А нас весь той час закулисували. Потім Зеленський пояснив, якби попередили, то виникла паніка і наші танки потрапили б у затори. Про шашлики і залишайтеся вдома жителям Бучі і Ірпіня навіть не буду казати. Паніка виникла. І ще жах. Хаос, нерозуміння своїх дій і внаслідок цього також загинула велика кількість людей. Моя подруга, яка давно живе в США, розповідає, що у них є алгоритм дій в разі урагану. Алгоритм, який випрацьований роками з урахуванням негативного досвіду. Він виглядає так. Попередження, завчасний виїзд із зони ураження, перебування в укриттях, шелтерах, де є достатньо ресурсів для життєзабезпечення, повернення до нормального життя, оцінка і компенсація заподіяної шкоди. Американці зрозуміли, що найчастіше гинуть люди, які не виїхали завчасно і не сховались, які почали виїжджати на початку дії урагану і потрапили практично в епіцентр. До чого це я веду? Сьогодні не працює Верховна Рада через ризик ураження урядового кварталу з боку Росії. Урядовий квартал знаходиться не в полі, якраз навпаки, в районі досить щільної забудови. Знову, як і напередодні повномасштабного вторгнення, США заздалегідь попередили Україну про можливість атаки РФ експериментальною ракетою. США також попередило своїх громадян, які знаходяться в Україні, і співробітників посольства. Чи бачили ви хоч якесь офіційне попередження для українців? Чи евакуйовані або не виїхали на роботу працівники офісів і закладів? Що зі школами, дитячими садками, учбовими закладами? Я бачила лише застереження телеграм-каналів і питання від людей, чи це не фейк. Ну і прокльони і не дуже хороші побажання на адресу влади. Чому вони й досі продовжують залишатися комунікаційно-організаційно відмороженими? Речниця Білого Дому Карін Жан-П'єр заявила, нам було відомо про запуск Росією балістичної ракети середньої дальності. Ми попередили Україну. Твітерянка Хеліс. Зеленський про ці повідомлення каже, якісь панічні повідомлення, які пересилали, усе це тільки Росії і допомагає. Тобто в нас повторення 2022 року. Лягайте спокійно спати, а далі все як завжди. Май, сонце, шашлики. Інна Петрик. Дежавю має продовження. Раша за 2 дні закриває повітряний простір для ракетних навчань. Верховна Рада в Києві оголошує про закриття, бо прийшла інформація про можливий удар. Але щодо безпеки, не те, що населення, а хоча б дітей в містах, від влади гробове мовчання.
Хоч би в містах, що можуть бути цілями тимчасово, дітей на дистанційку перевели, щоб по можливості їх могли за місто вивезти. Маючи всі важелі безпеки держави, ці слуги народу скористались ними лише для себе. Дуже владі було важливо, щоб не відбулося сьогоднішнього засідання, тому що там, виявляється, був невеликий бунт, в тому числі і серед слуг. Закон про бюджет, він оголив просто дикі речі, їх примусили проголосувати, а зараз, коли до них дійшло, за що вони проголосували, вони були готові разом з опозицією влаштувати холодний душ Шмигалю і уряду, а це би дзеркально пішло би далі на тих, хто їм диктував, тим в зеленій опі. І цей день, годину запитань до уряду, ідеально під те, вундервафля летить, все, не можна нічого збирати, закриваємо засідання. Одна вафля вже прилетіла, друга, як виявляється, і не збиралася летіти, але гарно покрутилося. До речі, глянули б на ОПУ. Той самий квартал. В уряді трошки паніка, але якась частина працює, Верховну Раду всю розігнали, а зелена ОПА, так ніби нічого не бувало. Як там цей прес-секретар їхній каже, а в нас нормальний, звичайний робочий режим. Твітерянка БЕК-75. А почитайте, яка точність попадань тих ракет. Там плюс-мінус пів кілометра, і це ще супер точно, по якій Верховній Раді воно тобі попаде. Тим більше там в 100 метрах від Верховної Ради китайське посольство. Вони просто чудово знають, що ця історія – це їхня спільна жахалочка напутственна для українчиків, щоб ви швидше будь-який мир з ворогом підписували. І ніякі, абсолютно ніякі ракети, звичайно, туди до урядового кварталу не прилетять. Віктор Уколов. Абсурдна ситуація з припиненням сесійного засідання Верховної Ради чим далі тим більше стає схожою на розіграну політтехнологічну сценку. По-перше, підльотний час Орешника – 15 хвилин, тож депутати встигають комфортно розміститись у бомбосховищах, не кажучи, що американці знатимуть про удар за 30 хвилин і попередять. По-друге, а чому Кабінет міністрів продовжує працювати? Він просто через дорогу від Верховної Ради, тож нібито в страшній загрозі. Там не менше людей, а для виживання країни вони не менш важливіші. Вони не менш важливі. По-третє, навіщо про прийняте рішення зупинити сесійні засідання Верховної Ради відкрито заявили? Це щоб всі боялися, як Стефанчук і слуги народу? Але ключ для розуміння криється у повідомленні, що Офіс Президента нікуди тікати не буде. Зрозуміли? Тоді насолоджуйтесь ремейком. Перед вами друга серія «Бо не втік 2». Всім добрий вечір. Лідер фракції тут. Голова Офісу Президента тут. Прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут. На контрасті з переляканими депутатами президент буде виглядати як безстрашний герой. Розрахунок, щоби знову проголосували. Вони таки вміють писати сценарії. Нардепка Ірина Геращенко нагадала, що і Верховна Рада, і Банкова, і Кабмін в одному кварталі. Європейська солідарність не давала згоди на скасування засідань Верховної Ради. Ми з Артуром Герасимовим, заявила Геращенко, пишемо запит до спікера, як так сталося, що уряд і Офіс Президента працюють, а в Верховній Раді якась посилена небезпека. Це не вперше була спроба скасувати годину запитань до уряду тільки тому, що в п'ятницю порожня зала. Джон Сміт нагадує свій минулорічний пост в Фейсбуці. Генерал Наєв написав першу з часів вторгнення статтю і відкрив завісу про причини провальної неготовності до вторгнення. Перше. Розвідувальні органи України в жодному із офіційних документів чіткої інформації щодо конкретної дати та часу початку агресії не надавали. Ось так. Буданов розповідає, як 23 числа, приблизно, здається, о 14.30, ми чітко отримали інформацію, що о 4 ранку буде початок і як саме вони почнуть. Це було доведено до першої особи держави. А от генерал Наєв каже, що жодного документу про конкретну дату наступу не отримав. Тобто глава ЦРУ Бернс передав Зеленському інформацію про плани нападу Російської Федерації. 16 січня Зеленському була розкрита певна кількість деталей, наприклад, російські наміри захопити аеродром на північному заході від Києва під назвою Гостомель і використати його як платформу для висадки повітряно-десантних сил, а також, щоб пришвидшити захоплення Києва. І навіть дружина Буданова це підтверджує.
Чоловік увечері 23 лютого сказав мені, що о 5:00 почнеться повномасштабне вторгнення. Ми зібралися і поїхали до нього на роботу. І з того часу ми перебували не вдома. Але Зеленський отримано від ГУР і ЦРУ розвідувальну інформацію від своїх генералів приховав. Однією цією дією Зеленський вчинив злочин. Його злочинна бездіяльність є прямою причиною неготовності країни до війни. Слова Наєва підтверджує командир 4-ї бригади Національної гвардії полковник Артем Ілюхін. Даних про підготовку удару на Гостомель у командування 4-ї бригади на той час не було. Але йдемо далі. Приховавши від військового керівництва дані ЦРУ і ГУР, Зеленський ввечері 23 лютого 22-го присипляє всім пильність. Заявляє, причин для вашої безсонної ночі немає. Сказавши це, Зеленський лягає спати. Друге. Натомість генерал Наєв повідомляє наступне. Розхолоджуючи базікання клоуна, він не послухав, спати не ліг, довірився своїй чуйці і віддає наказ командувачам всім разом почати безсонну ніч. Начальник моєї розвідки підтвердив ймовірність загострення, а мої внутрішні відчуття підказали мені, що вторгнення може статися саме 24-го числа. Тому я одразу викликав всіх 7 командувачів угруповань та наказав їм до 4-ї години ранку 24 лютого привести війська у готовність до відбиття агресії. О 2-й годині ночі, за кілька годин до початку повномасштабної війни, я прибув до центру управління, де вже зібрались начальники всіх центрів та відділів, і наказав їм всім зайняти свої робочі місця та бути готовими до бойового управління. А за кілька годин стало зрозуміло, що це передбачення було вірним. Кінець цитати статті Наєва. В нашій країні, окрім ідіотів, є багато дорослих і відповідальних людей. Саме тому, що вони не послухали розхолоджуюче базікання президента і навіть діяли йому всупереч, ми уникнули смерті. І третій момент. Оперативне розгортання військ генерал Наєв провів за власною ініціативою. Тільки завдяки цьому перший раптовий удар ворога не був нищівним. Далі цитата статті Наєва. Для реагування на загрозу вторгнення противника, про яку вже говорили відкрито, я ще 23 лютого віддав письмове розпорядження всім командирам угруповань провести оперативне розгортання та вивести частини і підрозділи у райони бойового призначення. Після цього у визначених районах було проведено розгортання загальновійськових бригад, згодом систем розвідувального, оперативного, логістичного і медичного забезпечення. Надалі це стало підґрунтям для дій Сил оборони України по відбиттю збройної агресії РФ. Якби ми це не виконали, війну ми б зустріли в казармах і на полігонах. Кінець цитати. Данілов і Зеленський розповідають, як готувалися, нап'яливши чорну форму. Але не чорна форма нас рятувала, а те, що цих не послухалися ті, хто виконував їхні накази. Та Зеленський, приховавши від генералів Наєва точні розвіддані і не надавши завчасних вказівок, заганяє генерала в умови точно як розвідника Сестриваковського, який без наказу намагався підірвати міст з Криму, але вже бігав між розривами ворожих мін і не зміг. Генерал Наєв без наказу почав діяти і виводити війська на рубежі, але зробити це не встигає. 59-та бригада, перебуваючи на Олешківському полігоні за 80 кілометрів від Криму, так і не дійшла до перешийку з півостровом. Мости треба підривати до підходу противника, а не коли він вже біля них, заявив генерал Соколов, відповідальний за Південь. Катастрофічні наслідки нашої неготовності в перші дні війни виключно на совісті президента. В разі загрози вторгнення, будучи законом зобов'язаний діяти відповідним чином, президент України уникає своїх зобов'язань. Воєнний стан не вводить. Цим він позбавляє військове керівництво можливості діяти на упередження, заздалегідь підірвати мости, підготувати і зайняти оборонні позиції. Все це призвело до неготовності військ в перші години вторгнення, катастрофічних наслідків, оточення тисяч військових і десятків тисяч смертей. Але совість у Зеленського не просипається. Після перших тижнів зелена пропаганда оголосила, що винні всьому військові, які пролюбили. Ми маємо готову кримінальну справу. Є все для процедури імпічменту і максимального тюремного терміну.